Жовтень – не перешкода для ремонтів, особливо, якщо це стосується покращення стану інфраструктури міста. Так, у Білгород-Дністровському по вулицях 9 Января та Тереспольська підрядники працюють наповну. Также у нас сейчас происходит запланированный ремонт, это на Победе, придомовая территория и дорога. Это у нас работает фирма «Фортуна». Капитальный ремонт дорожного покрытия придомовой территории там, Победы 22 до Победы 21. У нас изначально было там 700 тысяч, два проекта 500 плюс 200. И на этой сессии депутаты еще дофинансировали 444 тысячи, чтобы мы смогли полностью завершить этот объект. На останній сесії депутати також перерозподілили кошти, які були заплановані на ремонт спортивного майданчика біля ліцею. 200 тисяч гривень додали на облаштування аналогічного об'єкту – школі-сад імені Сільвії Морозової. Плюс на проєктні роботи – це на ліцей проєктування спортзалу, тобто це має бути капітальне сооружение, і проєктування літньої спортивної площадки. Такая, как на Соколе. Вот эти деньги были перераспределены, чтобы до конца года мы могли максимально использовать. Почали ремонти по вулиці Тимчишина, каже заступник мера. На її оновлення в цьому році планують витратити більше 3 мільйонів гривень. Зроблять і водовідведення. Аби завершити повністю цей об'єкт, місцева влада сподівається на співфінансування з області. На Прозоро виставлено у нас на Франко тротуар. Мы договорились так, что той суммы не хватает, которая по проекту, поэтому будем делать на то, что имеется сегодня. То есть мы начнем в этом году, на следующем год мы планируем продолжить этот тротуар. Уже делается проектно-сметная документация, порядка 10 проектов уже заказано. На останній сесії також додали грошей і на капітальний ремонт даху у школі номер 1, а в 11-й заміняють вікна. Незрозуміла ситуація і по ремонту стадіону. Є певні проблеми з підрядником, відмітив заступник мера. Незавершені також роботи і по освітленню вулиць. По освещению мы практически закончили, там осталось несколько улиц, это Ушакова, Кутузова, вот эти 24 улицы, которые из наших денег, 2 миллиона гривен, мы практически уже закончили их. Областные освоили? А областные деньги еще не начинали, не начинали. Да, они есть, в пятницу Алла Федоровна разговаривала и с губернатором, и с Урбанским. И они заверили о том, что вот буквально на этой неделе они заедут. Поэтому вот ждем. Тетяна Карпенко, Виталий Солодухин, Басарабія ТВ.